Віктор Орбан проти Євросоюзу. Одіозний прем'єр-міністр Угорщини, схоже, затіяв бурну геополітичну гру, гра, мета якої – диктувати Європі свої умови. Господин Орбан – чоловік такий прагматичний, оптимістичний, в принципі. У неділю Орбан заявив про створення власної групи у Європарламенті. До неї вже входять лідер ультраправої австрійської партії «Свободи» Герберт Кікль та колишній прем'єр Чехії Андрій Бабіш. Що об'єднує їх в першу чергу, це проросійськість. Партію «Свобода» в Австрії, яка, кстати, побіділа на виборах Європарламенті в Австрії, і так звана партія «АНО» Андрія Бабіша, это, как бы сказать, сопротивление граждан, так называется его объединение. Це тріо вже зараз декларує свої дивні маніфести. Вони натякають, що Євросоюз працює проти інтересів його країн-учасниць. Орбан, Бабіш та Кікль уклали патріотичний маніфест за майбутнє Європи, де заявили, що Європейський Союз обернувся проти європейців і тепер представляє інтереси, які суперечать волі націй, регіонів та невеликих громад. Простими словами, Орбан хоче стати в опозиції до голови Європарламенту Роберти Мецоли. В першу чергу, він хоче створити нову платформу, ультрарадикальную платформу Европу, Европе для того, чтобы противостоять правоцентристам, в первую очередь Народной партии Европы. На сьогодні Орбана вважають одним із найбільш нерукопожатних політиків Європи. Через його поведінку, яка часто суперечить спільній позиції ЄС, він ніби ізгой в Європарламенті. На сьогоднішній день його партія Фідес не входить ні одну із фракцій Європарламента. Даже Джорджія Мелоні не захотіла партію Фідес включити в об'єднання реформаторів і консерваторів в Європі. Тому Орбан і іще всякі путі, тому що його партія Фідес фактично превратилась в таких маргіналів в Європарламенті. Але є такі європейські партії, які його люблять. Кстати, Бабіш очень близький друг Орбана, і в своє время Орбан отстаивал бизнес-інтереси Бабіша в Венгрії і наоборот. Поэтому они и собрались. Втім, партії з Австрії та Чехії замало для того, щоб створити власну групу у Європарламенті. Орбану потрібно ще партії з чотирьох країн ЄС, які будуть готові з ними дружити. Бажаючі вже є. Якоби їм готові присоединиться такі право ультрарадикали із Словакії, Словенії і під вопросом ПІС партія із Польщі. Потому что они входят уже в объединение в Европарламенте. И седьмая, по всей видимости, это партия Ле Пен из Франции, национальное объединение. Незрозуміло лише, що у цьому списку забули поляки. Надо отметить, что ПИС, в отличие от Орбана, не есть пророссийским. Они все ж таки отстаивают наши украинские интересы. Тобто Орбан, схоже, збирається і надалі працювати проти України на дипломатичному рівні. Основна ціль Орбана – це власть і гроші. Тобто він таким образом хоче себе виторговувати побільше преференцій, не давая взамін нічого. Це досить дивно, особливо напередодні можливої зустрічі між прем'єр-міністром Угорщини та президентом України. Зустріч Зеленського і Орбана може відбутись на наступному тижні. Але експерти вважають цю зустріч виключно символічною. Чому? Тому що Орбана заставили все ж таки, щоб почав определенні переговори для того, щоб улучшити українсько-венгерські отношения. Хто його заставив? Два чоловіка. Це Джорджія Мелоні і Еммануель Макрон. Не більше. Я думаю, что особого конструктива достичь с Орбаном нереально. Я думаю, что это будет больше такого со стороны Орбана, похоже на хайп.
1 липня Угорщина розпочала голосування у Раді ЄС. На щастя, ця місія символічна та одноосібно угорці не зможуть приймати жодних рішень. Тим не менш, Орбан має всі шанси, щоб створити свою невелику фракцію в Європарламенті з метою надалі заважати Європі оперативно приймати потрібні рішення.